Це діти від 1 до 3 років, а далі вже від 3 до 6. Ну, але найбільше приходять уже з двохрічними, які можуть розглядати книгу-картинку, книгу-театр, де більше, звичайно, картинок і таких розповідей робить мама чи бібліотекар. І таким чином вони пізнають навколишній світ. Я вам хочу сказати, що ці діти люблять книгу, вони цікавляться книгою. І наше завдання в такому періоді віковому не втратити той інтерес.